Розкажи мені, осене, казку про чарівність твою і красу, про дива твої і сонячну ласку. Це я в серці своїм понесу. Покажи мені, осене, диво, що у полі і в лісі живе, де зайчатко стрива полохливе, в синім небо, де хмарка пливе. Заспівай мені пісню, будь ласка, ніжно-ніжно, про вроду твою. Прошепчи мені, осене, казку жовтим листям в осіннім гаю.